Цей автомобіль довгий час допомагав військовим на передовій. Коли реанімобіль вийшов з ладу, чоловіки і не сподівалися, що вдасться його відремонтувати. Проте на допомогу прийшли херсонські фермери, які вже другий рік опікуються потребами бригади. Це автомобіль 26-ї бригади, Бердичівської 26-ї бригади, який був в АТО. Він приймав участь на Востокі. І він, прийшов з АТО, був поломаний, прийшов. Ми зробили ремонт, йому повністю капітальний ремонт двигателя, коробка передач, привели в порядок. Ремонт автомобіля був досить дороговартісним та кропітким. Лагодили його у Мелітополі, а коробку передач довелось відправляти аж до Польщі. Проте за місяць реанімобілю вдихнули друге життя, і тепер він знову їде на передову. Даний автомобіль у нас знаходився рік майже, який практично санітарні втрати мав і вивозив, і займався безпосередньою участю. Так трапилося, що живучість його дуже мала, тому що він був не новий і вже потребував капітального ремонту. Це не перша машина, яку ми отримуємо, це вже третя машина. Представники Червоного Хреста укомплектували авто медикаментами, а фермери подарували нові шини. Знаючи про те, що робиться ремонт цієї машини, ми також хотіли допомогти нашим славним, нашим українським воякам. Реанімобіль – це машина, яка потребує свого роду комплектування. Це машина, яка вивозить поранених з поля бою. Тому сьогодні ми немножко комплектували цю машину. Дали і носілки, дали медикаменти, дали все, що їм знадобиться на перший случай. Військові зазначають, ремонт цього автомобіля – лише мала частина з того, що для них роблять херсонські фермери. І таку підтримку цінують. Адже це наша країна, і її добробуту можна досягти лише спільними зусиллями. Ці люди в течение двох років робили з першого дня своє внимання, своє посещення. Завжди будь-які проблеми вирішувалися, не було, не оставлено ні одної проблеми. У нас є грузові машини, які виконують завдання. Которые ремонтировались топливные, ремонтировались ходовые, ремонтировались все запчасти, собирались. Самый простой вопрос задавался, что есть для вас нерешаемым вопросом. Они говорили, что все, что есть в этой стране, в этой Украине, оно будет у нас, а значит будет у нас, значит оно будет у вас. Вот это самое главное. Як військові, так і ті, хто їм допомагає, сподіваються, що війна незабаром скінчиться, а цей автомобіль слугуватиме на передовій лише для того, аби перевозити воду. Аліна Олефір, Роман Царьов, телеканал Скіфія.